Вже протягом 4 місяців на теренах Закарпаття проходить інформаційна кампанія щодо протидії шахрайству. У рамках акції офіцери громади області розповідають населенню про заходи безпеки, аби не стати жертвою шахраїв. У Мукачеві та на території Закарпатської області протягом 4 місяців вже проходить масштабна інформаційна кампанія щодо запобігання та протидії шахрайським схемам. Найчастіше це у нас телефоні, банківські та інтернет-шахрайства, які використовуються для обману. На теперішній час дуже часто звертаються по цих же заявах. Найбільш вразливими категоріями населення є пенсіонери. Люди похилого віку найчастіше піддаються шахрайським схемам. Запобігання шахрайства. А що тут таке? Є декілька видів шахрайства, є у нас телефонні, банківські, інтернет-шахрайства. Тепер, можливо, у вас були такі випадки, що приходила вам, наприклад, смс-ка там, з якимось посиланням, або інформацію про те, що ви, можливо, щось виграли, або, наприклад, що щось, можливо, з вашими рідними трапилося. Бували такі? Або, можливо, хтось вам із банку телефонував? Пенсіонери зазначають, що знають про можливі шляхи обману через мережу, тому намагаються бути обачними. Інформації достатньо по телевізору і кругу. Дуже добре, що ви все-таки інформуєте. Це дуже добре, бо я знаю тут, що старша жінка, пенсіонерка, вона не місна і милася на такої. Молодь свідомо відноситься до інтернет-покупок та знає, як діяти в разі сумнівних телефонних дзвінків. Школярі знають, що розголошувати особистих даних сумнівним особам не варто. Я не стикалася наразі, але знаю. Наприклад, якщо телефонують і питають про якісь там, наприклад, дайте ваш номер картки і ваші дані, бо, наприклад, вам щось прийде. Стараюся скидати от зразу таке. Але бувало так, що... запитується по інформації, наприклад, як вас звати? Кажу, Тетяна, ви мене чуєте? Я кажу, я вас чую. Завжди говорю, ніколи не говорю так, бо це, наприклад, дуже багато чула, що це потім може бути виявлено проти мене. Наприклад, скажуть, просто це і виріжуть, і вставлять в інше, щось інше, що я погоджуюся. Поліцейські вкотре наголошують, якщо ви стали жертвою інтернет-шахраїв, то обов'язково телефонуйте за номером 102 або звертайтеся до найближчого відділку поліції.